Вітаю всіх в передачі «Криптотексти». Сьогодні в нас випуск українською мовою, вже було три випуски англійською. І сьогодні в нас гість Олександр Куріний, представник української компанії Paytomat. Вітаю, Олександре. Вітаю. Це система для оплати криптовалютою. І щоб почати, я пам'ятаю, що в грудні минулого року тут проводився мітап. Я теж на ньому був, мені на Фейсбук висвітлило. І тоді це робила як Dash Community, ну, як мені здається. І що мені дуже сподобалось, ну, мітап був такий досить невеликий, ми цікаво поспілкувались про криптовалюти. І Dash Community всім, хто прийшов, розсилало якби Dash, і відповідно кожен сам розраховувався за свій рахунок, що якраз йде в напрямку популяризації криптовалют і криптовалюти в маси. Це якраз те, чим ми як сайт, як організація «Криптотексти» плануємо займатися якби і надалі. І Олександр також був на цій події. Перше питання, от розкажіть, як ви взагалі прийшли в блокчейн? Ну, гарне запитання. В блокчейн ми не прийшли, ми просто шукали ті технології. Ну, власне, в мене там до цього часу було багато бізнесів різних. Перш за все, це системи безпеки відеоспостереження. І насправді я шукав ті технології новітні, сучасні, які могли з одного боку підсилити ті технології, які ми вже володіємо, а з іншого дати новий поштовх, новий імпульс для розвитку. Ну і насправді найкращої системи, ніж блокчейн чи криптовалюти, я не знайшов, тому повністю занурився в цей бізнес і, власне, про це поки що не шкодую. Paytomat, він якби вже працює, виходить, що, наприклад, в цьому кафе, де ми зараз, Pesto Cafe, і в мережі деяких інших закладів в Києві, можна розрахуватись. Я дивився карту, що це навіть не особливо, не саме ресторани, кафе, це також якби інші види бізнесів. От, і зараз ви запускаєте якби новий продукт. Зараз у вас скоро починається токен сейл. Розкажіть, от яким він буде? Ну, власне, токен сейл вже розпочався, вже дуже гарні результати. І вирізняємось ми тим, що у нас не стільки ідея, не стільки MVP, як Minimum Viable Product. У нас вже майже готовий продукт. І він безпосередньо вже втілюється на практиці, як працює. Тому для багатьох інвесторів це дуже така міні-ризикована ситуація, коли можуть вкладати свої криптовалюти, свої кошти, власне, в продукт, який вже працює, має практичне впровадження. От, і таким чином, якби наша система там не тільки в Україні поступово розширюється. У нас вже з'являються клієнти не тільки в Україні, там Польщі, Чехії, Болгарії, Словаччині, в інших країнах. Ну і, власне, токен сейл просто підсилює наші сподівання і надії, що це має бути продукт такого світового масштабу. Якщо можна так сказати, ми замахнулися в конкуренцію Visa MasterCard. Можливо, зараз це видається дещо скептично, але якби ми бачимо в цьому величезний потенціал, вкладаємо всю душу, всі свої ресурси, кошти, щоб це саме відбулося. Ну і, власне, ми бачимо в цьому велику перспективу, не тільки ми. Тому на сьогоднішній день, впроваджуючи токен сейл, ми вже бачимо дуже якісні результати. Це тільки на закритій частині токен сейлу. І це нас мотивує і говорить про те, що, в принципі, в майбутньому має відбутися так, як відбудеться. Тому що блокчейн – це та технологія, яка дозволить дуже чітко, прозоро і швидко вирішувати ті проблеми, які ми всі знаємо в перерахунку між фізичними чи юридичними особами. Якщо коротко, то Paytomat – це система розрахунків для всіх видів бізнесу, ну, чи більшості видів, і от які, наприклад, це ну, види можуть бути? Так, це, власне, така цікава аплікація, яка дозволяє ваші криптозбереження, тобто криптовалюту, застосувати в розрахунку в реальному секторі економіки. Власне, в цьому кафе, як ви гарно зауважили, можна розрахуватися, випити каву, отримати бізнес-ланч, щось там поїсти і розрахуватися криптовалютою. Але правильно, що ми не обмежені виключно ресторанами, у нас з'являються такі цікаві інші напрямки з застосування не тільки блокчейну розрахунку в криптовалюти. Це, власне, з'являється там перша школа англійської мови, там можна проводити дитячі свята,
можна там перша стоматологічна клініка, спа-салони. Зараз підключили велику мережу Botanic Hall, наприклад, апартаменти елітного класу в Києві. Зараз ведемо перемовини з готелями не тільки в Україні, а й по всьому світу. Тобто весь сектор економіки, де може застосуватися гривня, євро, долари, криптовалюта там не виключення, і наша технологія дозволяє, власне, дуже швидко зробити той ж самий розрахунок, тільки у вигляді електронної валюти. Для власників бізнесу це скільки коштує? Чи це залежить, якби від потім ви берете якусь певну комісію? Перевага блокчейну в тому, що там немає посередників, тому, власне, не повинна бути комісія. Ми притримуємось цієї технології, і для власників бізнесу це нічого додатково не коштує. Тобто це такий додатковий безкоштовний сервіс, який дає конкурентну перевагу для бізнесу. Тобто, якщо ви приймаєте, для прикладу, криптовалюту, а ваш конкурент ні, то криптокомюніті охоче до вас в першу чергу прийдуть за розрахунками, ніж до вашого конкурента. Тому хто на хайпі розуміє цю технологію і вірить в неї в майбутнє, той, власне, і використовує. Хто ще має певні сумніви, той не займається цим. То, в принципі, от наші глядачі, якщо в когось є навіть такий найменший вид бізнесу, або хтось просто фізична особа-підприємець, то можуть вже звертатись до вашої компанії і отримати це програмне забезпечення і почати приймати криптовалюту. Вони, власне, так і роблять. Навіть звертаються такі екзотичні точки, як би їх правильно назвати, як там СТО, які кажуть, у нас там, можливо, там не самий крутий сервіс, але ми хочемо до себе привернути увагу, тому що у нас фахівці досить серйозні, і от ми хочемо там мати таку можливість, будь ласка, давайте попрацюємо. Тобто ми не відмовляємо там нікому, ми навпаки працюємо для того, щоб таких сервісів було побільше. І, власне, для всіх бізнесів, які зараз існують, це додаткова конкурентна, як я вже сказав, перевага, яку вони можуть з легкістю впровадити в себе вже завтра при бажанні. Так, це дуже добре, особливо, якщо це не потребує додаткових, якби, інвестицій, то це, скажімо, гарний спосіб позиціонування. І Київ насправді якби стає такою великою столицею криптовалют, тому що майже кожного дня проходять якісь події, багато якби великих конференцій і ще більше якби меншого масштабу мітапів. От розкажіть, якби от як ви бачите от взагалі розвиток блокчейну, криптовалют і цієї технології в Києві і в Україні? Як це буде розвиватися? Ну, Україна одна з найпотужніших якби країн в цьому плані, тому що правильно ви сказали, дуже багато метапів, блокчейн конференції. Щодня можна в інтернетах зустріти, власне, де відбуваються ті чи інші події. Ну, розвиток настільки потужний в Україні, що наші українські фахівці такі відчуття, що по всьому світу розгалуджені, і це підкреслює те, що IT-галузь в Україні на дуже високому рівні. І не виключенням є і наш гаумент, або наші такі реформи в цьому плані, де є спеціальні інститути, які вже впроваджують реформи і блокчейн в реальну реформу, де, власне, можна вже реєстри переводити на блокчейн. Цим займаються там відомі компанії в Україні. І є певні успіхи, які вже дозволяють мати перші результати, перші ластівки для того, щоб в майбутньому це було вже як аксіома для бізнесу. Ну і ми бачимо, що ми не просто там в світі якби щось випробовуємо, а ми вже йдемо якби на передових позиціях, і вже дуже багато компаній звертаються, власне, за адвайзингом до українських фахівців, тому що вони, ну, з якимось, мабуть, ентузіазмом більш плідно впроваджують і практично ці технології, ніж там інші, які просто вміло говорять про це. Тому практична складова в українських спеціалістів, вона на досить високому рівні. Також згадав, що в минулому році якби першу квартиру було продано за криптовалюту, ну, причому саме все офіційно з використанням нотаріуса, це за етеріум продали цю квартиру. І там я зрозумів, ну, це теж якби йшло через смарт-контракт. А от ваша система саме зараз, я так зрозумів, що вона працює як подарунковий сертифікат, тобто відповідно
оплативши рахунок, наприклад, тут в кафе, це йде як подарунковий сертифікат, і тому, наприклад, поки що ще деякі товари, ну, наприклад, з напоїв не можна замовити. От я замовляв вчора, якби сік, і сказали, ну, на сік там якби інше оподаткування, і от, ну, там більше мені принесли науку. Два рахунки. Угу. І як буде от це працювати далі, система Paytomat, і чи буде це також, ну, як не знаю, через подарунковий сертифікат, чи... Ну, дійсно, є юридичні, технічні складнощі. Перше, юридичні, навіть той прецедент, який був, коли людина з Нью-Йорку купила квартиру в Києві за ефір, і це було через цикл різних договорів, і фактично це договір обміну був, або договір міни, як його називають, то це дуже складний такий етап, де потрібно адаптуватися до нинішнього законодавства України, яке обмежує ці всі дії. В майбутньому ми сподіваємося, що це буде так само легко, як просто купівля-продажу. І, власне, в Україні вже є там будівельні компанії, які приймають криптовалюту за продаж квартир, чи виводячи як токенізацію будівництва. Тому там теж є адаптація, дуже потужний юридичний момент має бути, щоб це було в легальній площині. Ну, а другий момент технічний, він, якби, я скажу відверто, ми, напевно, трошки випереджаємо час, тому що технічно ми готові проводити ці всі операції без обмежень. Але ми повинні враховувати українські реалії, і не тільки українські, а світові, в плані легалізації цих всіх продуктів. Тому дійсно ми адаптуємося через подарункові сертифікати, там є певні обмеження. Наприклад, напої, ну, це більше стосується якби бару, де алкогольні товари проводяться через ПДВ, тому ми вимушені розбивати, чи там власники бізнесу в чек на два чека, і за їжу, наприклад, ви можете без проблем розрахуватися, за напої вже є нюанси, з якими повинні ми стікатися. Враховуючи, що це йде без додаткових комісій, без додаткової оплати за ці операції, то нам дуже складно розуміти, як платити там ці ж податки на додану вартість, ті самі ПДВ, і як це буде в законі якби регулюватися. Тому, щоб там не чіпати ці тонкі струни наших дефесників, ми просто працюємо, як працюємо в легальній площині, і не порушуючи чинне законодавство. Зараз також створюються різні законопроекти по, скажімо, регуляції криптовалюти, і є різні робочі групи. От чи входять якби ваші колеги, наприклад, в якусь з цих робочих груп? І взагалі, якби, ну, як, на вашу думку, оптимально функціонувала би криптовалюта, щоб, наприклад, от такого моменту з подарунковими сертифікатами, як ми згадали, щоб його просто не було, і все було якби ще легше? Ну, так, дійсно, у нас команда досить потужна, і взагалі криптокомюніті в Україні, вона не має конкуренції, як ми вважаємо, тому що всі як партнери допомагають один одному. І наші люди працюють і в різних там відомствах України, в департаментах, і один із ініціаторів законопроекту про те, що в майнінг ввести поняття, щоб були свої кведи, це, власне, теж частково наші люди до цього були долучені, тому що це потрібно це зрушувати з місця. Ну, а була б моя воля, наприклад, то ми б зробили, я б зробив би так, як мінімум, як в Білорусі, коли декрет підписали, який навпаки бізнес залучає до того і мотивує, щоб розвивалися ці технології в цій країні. А взагалі зробив би, як в Японії чи в Німеччині, де повністю легалізували криптовалюту як платіжну систему, тоді б всі проблеми юридичного характеру і посередницькі ці всі моменти, вони б увійшли в історію, і ми б тоді мали, ну, таку зручну ситуацію для розвитку не тільки наших технологій, а й економіки України в цілому. Ну, тут на все воля політична, як це б не банально звучало, поки не буде політичної волі, а я вважаю, що потрібно брати на себе відповідальність і не боятися, то ми будемо знаходитися в тій ситуації, коли будемо чекати якусь місію, хто прийде і візьме відповідальність. В разі успіху це буде успіх для всієї країни, в разі поразку, то на нього спишуть, як ЦАП відбувало. Я теж думаю, от Японія дуже провідна країна в цьому напрямку, також можна згадати Сінгапур, Швейцарію, і я думаю, що можна було б зробити? Взяти якби найкраще з цих прикладів і
в українському законодавстві зробити базу, ну, не лише для функціонування криптовалюти, а саме для того, щоб проведення ICO, токен-сейлів, тобто такого процесу, як, ну, який проходить ваша компанія зараз, зробити його максимально простим і максимально дешевим. Тоді, оскільки якби в Києві криптоспільнота і так велика, і постійно приїжджають якби міжнародні гості і думають, хтось відкриває, наприклад, тут невеликий офіс, хтось відкриває офіс розробників, і тоді все більше компаній буде звертати увагу саме на Україну і робити якби свій головний офіс тут. Бо, наприклад, навіть ваша компанія, вона зареєстрована в Естонії, якби адреса, яка є на сайті, і скажіть, чому саме вибрали естонську юрисдикцію? Ну, естонська юрисдикція має свою історію. Ми працювали там достатньо давно в інших напрямках, і там дуже гарний мікроклімат саме для ведення бізнесу в криптовалютах. Там зрозумілі історії, там ДФС навпаки не контролює і там не вимагає щось, а консультує. Тому ми відразу розуміємо, що ми в правовій площині. Він ДФС навпаки допомагає врегулювати юридичні моменти, щоб ми не порушували чи не локальне законодавство. Тому така історія. Але для операційної діяльності того ж Пайтомату ми, скоріш за все, виберемо іншу трошки юрисдикцію, таку як Німеччина, наприклад, яка вже, як прикладом своїм, показує, що криптовалюти і блокчейн – це не щось таке, що потрібно забути або лякатися, навпаки, його потрібно розвивати або, як розумні люди кажуть, очолити, то, власне, зараз ведемо перемовини з різними банками, щоб відкрити рахунку, і у нас рахунки ці були можливі для крос-розрахунків з криптовалютою. Тому це відкриє дуже такий, на наш погляд, дасть нам гарну можливість для операційної діяльності в Європі. Тому якби ми не стоїмо на місці Естонія і крапка, ми дивимося, де ще краще працювати. Ну, ми розглядали інші території, такі як Гібралтар, Люксембург. Тобто ті маленькі, чому власне Естонія? Тому що маленькі країни, їм потрібно чимось вирізнятися. Тому вони роблять максимально гарний мікроклімат для ведення бізнесу. Тому вони там податки, своє законодавство регулюють таким чином, щоб бізнес навпаки йшов до них і відкривав рахунки в тих країнах, де це максимально цікаво для ведення бізнесу. Ну, тому, власне, Естонія, але не Естонією єдиною. Я думаю, саме таким шляхом і мала би йти Україна. Нам треба відходити від сировинної економіки, частина якої ще лишається досить великою. Ну і дивитись в майбутнє. Блокчейн – це одна з індустрій майбутнього, тому його треба всіляко заохочувати. Ну, як мінімум, можна було би відмінити взагалі все оподаткування на IT-галузь і спонукати, ну, наприклад, є багато людей без роботи, і проводити певну підготовку, навчання в цих галузях. Звичайно, там не кожен зможе стати продукт-менеджером чи розробником, але є, навіть в цій сфері є дуже багато, скажімо, посад, вакансій, якими при бажанні якби можна займатися. Це і ком'юніті-менеджер, якби менеджер спільнот, і, наприклад, баунті компанії, якби певна якась контент-менеджмент. І, ну, таких якби випадків дуже багато. І якщо у нас, якби, на жаль, ще мінімальна зарплата досить маленька і багато людей працюють за невелику зарплату, то треба дивитися якби, ну, стратегічно вперед, і треба цю галузь якби заохочувати, підтримувати. І якщо ця підтримка якби буде, то все буде розвиватися швидше, і в нас може виникнути, ну, наприклад, Кремнієва долина. Багато країн мріють її повторити, її успіх, але нам вона не потрібна, і якби це вже пізно створити. Можливо, ми створимо, от, наприклад, криптовалютну вершину, тобто, де зберуться якби стартапи, наукові інституції, бізнес-проекти і будуть розвивати цей напрямок. Ну, я б сказав ще більше, тому що IT-галузь, вона найперспективніша уже довгий час і ще буде перспективніша багато-багато років. А для того, щоб створювати робочі місця, для прикладу, то не потрібно там бути від народження програмістом або інженером, тому що обслуговувати тих самих айтішників – це також інші робочі місця. Це і секретарі, це і спеціальна бухгалтерія, це і охоронці, якщо взяти такий прикладний рівень. Ну, це не тільки програмісти. Тому IT-компанія, в якого асоціація, що це виключно програмісти всі працюють, то це якби хибне твердження. Тому
створюючи гарне підґрунтя для ведення бізнесу для IT-компанії, це навпаки якби масштабна ситуація для всіх, тому що кожен легко може знайти роботу. Навіть в нас зараз в IT-компанії вже де більше 35 осіб працює. Ми постійно в пошуках, ну, в нас нових людей, у нас постійно є вакансії. І вони не пов'язані виключно з IT. Які вакансії є, може хтось з наших глядачів може подати резюме і куди звертатись? Ну, знаєте, як мені подобається вислів на цей рахунок Ангели Меркель, яка сказала, що самий головний ресурс Германії – це чоловічий ресурс. Іншими словами, ми постійно в пошуках тих людей, які нас можуть чомусь доповнити, чимось щось показати нове, і вони взагалі можуть прийти в команду, побути певний час і зрозуміти твоє, не твоє, і знайти себе, і запропонувати нові проекти, і їх очолити. Тому там сказати, що вакансія там офіс-менеджера, чи вакансія там водія, якщо у нас є, то це комусь цікаво, то я скажу по-іншому. Ми шукаємо креативних молодих людей, які, як Стів Джобс сказав, нам не нужно искать людей и говорить, что им делать. Мы ждем от этих людей, что делать нам. Тобто ми шукаємо тих людей, які не бояться ініціативність проявляти, не бояться щось креативно мислити і, власне, вірити в це. Ну, це відчувається там при перших двох зустрічах, коли ви вже можете вирізнити людину, яка просто прийшла працювати за гроші, яка хоче щось там втілити в реальність і реалізувати себе в житті. Тому якби вакансій досить багато насправді. Просто потрібно не боятися. Що дуже добре, що з'являється в Україні все більше продуктових компаній, які випускають якби свої продукти і націлені на це, і все більше стартапів в цих сферах, ну, особливо блокчейн-стартапів, але не лише. І це добре, бо раніше більшість компаній працювали на аутсорсах. Тобто, по суті, вони працювали підрядниками от інших або великих компаній, або менших компаній. І це, звичайно, якби краще, ніж нічого, але більш перспективно розвивати саме свої продукти і потім продавати готові продукти, готові ліцензії. І тому дуже добре, що ваша компанія вже заснувалась в цьому напрямку. І, в принципі, от саме щодо продукту, то є багато варіантів оплати криптовалютою, але якогось оптимального рішення немає. І про деякі проекти, наприклад, там Монако, такий проект, ще досить рано говорити, бо вони тільки от, ну, розвивають свій продукт. Які ви бачите, наприклад, ну, країни і географічні зони, де ви плануєте розвивати його так от активно після токен сейлу? Абсолютно вірно ви сказали, що зараз є нові можливості, тому що ті ж самі IT-рішення, які були до певного часу, до такого тісного стосунку з блокчейн-технологіями, це виключно були люди, які там програмісти, фахові інженери, які працювали на когось, працювали, як правило, на Європу, на Штати, там, на інші країни. Зараз це трошки інші можливості, тобто зараз привабливість, власне, блокчейну криптовалюти, що вона децентралізована система, нікому не належить, ні людині, ні країні, ні банкірам. І, власне, можна себе проявити відразу і на весь світ. Тобто не працювати на якогось дядю, а потім чекати свого часу, настане він чи ні, щоб проявити себе. А, власне, вже, якщо ти в себе віриш і відчуваєш потужні сили, проявити свій себе і свій потенціал на розвиток свого продукту, який можна по всьому світу впроваджувати. А стосовно, якби, таких передових компаній, ну, ми зараз більше зосереджуємось на Європі та Азії. І Штати, зрозуміло, що там дуже багато ризикованих моментів. Ми дуже чітко підходимо, щоб там не порушувати, не дай Боже, якісь там моменти, щось когось там потенційно можемо не так ввести в розуміння, чи там, не дай Бог, в оману. Тому ми зосередились там Європа, Азія, де такі передові країни, які, власне, цим займаються. А конкуренти, про яких ви питаєте, там, вони дійсно є, але ми, відкрию секрет, ми перш ніж впроваджувати свій продукт, ми провели такий двохтижневий спринт. Ми просто закрилися на два тижні в офісі, не виходили, поки весь свій потужний свій мозок не втілили десь на папері, з друзями не говорили. І ми протягом цього
з принта вичленили плюси-мінуси кожного окремого продукту, зрозуміли, що потрібно робити. Власне, нам в кінці спринта відкрилися моменти того продукту, який має бути. І зараз ми активно його втілюємо в реальність, тому конкуренції ми, власне, не боїмося, тому що там в одних компаній прив'язка до обладнання, що обмеження, а в інших прив'язка до певної тільки категорії криптовалют, що обмежує. У нас немає обмежень, ми працюємо з програмним забезпеченням, з POS-системами, які легко імплементуються одна в одну, і, власне, це не витрачає, це не створює додаткових затратних частин таких потужних, і це не такі великі часові чи ресурсні моменти, на які потрібно звертати увагу. Тому ми дуже такі гнучкі для ведення бізнесу. Так, багато з цих інших компаній, що дивився, вони пропонують якби просто якусь картку і до неї прив'язано там декілька гаманців, але оплата йде так само через картку, це може бути і Visa, MasterCard. Тобто це не, якби не зовсім оптимальне рішення. І теж, в принципі, зараз, скажімо, ну, я думаю, що ще немає такого рішення по оплаті криптовалютою, що це було б дуже зручно і можна було б використовувати в широкому спектрі послуг і товарів. Ну, не хотілося б говорити про конкурентів. Так, у нас продукт, який, ще раз повторюсь, легко інтегрується в інші існуючі програмні забезпечення і апаратні забезпечення, які, для яких потрібно просто для бізнес, який має там ці продукти в себе на базі, потрібно просто бажання. І наші програмісти вже готові це доточити. У вас є багато валют вже підтримуєте, тобто це крім біткоін, етеріум, біткоін кеш, деш і ще якби цілий ряд. І я так зрозумів, що постійно додаєте нові. Яка з них якби є зараз, на даний момент, найбільш популярна в розрахунку? І що, наприклад, якщо хтось якби має там свою криптовалюту, ну, точніше, краще сказати, належність до якогось проєкту, і от вони думають про інтеграцію. Це вони до вас звертаються, чи ви звертаєтесь? Наразі, на початку у нас було 4 криптовалюти, це Waves, Dash, Bitcoin і Litecoin, зараз вже їх більше 12. Це ті власники, кортіми криптовалют, які побачили проєкт і захотіли не просто інтегруватися, а навіть проінвестувати в цей проєкт, тому що це такий шлюз між реальним сектором економіки і криптовалютним середовищем, які якби як два паралельних світи ніколи не пересікалися. Ми створили цей шлюз, і всі охоче бачать переваги якби нашого продукту для втілення. Але ми цим не обмежимося, і для власників там інших своїх токенів чи криптовалют ми відкриті до діалогу. Ми навчилися дуже швидко прикручувати, якщо можна так висловитись, криптовалюту в наш список, і це займає там певний час, але не дуже довго. Тому в майбутньому це, власне, у нас прописано в вайт-листі, що ми людина, будь-який клієнт, який зайде, наприклад, в даний ресторан і захоче розрахуватися якоюсь екзотичною криптовалютою чи своїм токеном, називаємо його там Олександр Коін, а власник цього закладу захоче приймати виключно біткоін, чи взагалі тільки вірить в гривню, ні в що, крім гривні, то це буде можливо через Paytomat. Тобто Paytomat буде виступати іншим шлюзом для того, щоб швидко переконвертувати якусь екзотичну валюту в щось зрозуміле для клієнта. І одного і іншого. Карбований плануєте додавати? Та він вже там інтегрований, просто чекаємо, коли він набере якогось рівня для того, щоб він мав власний розвиток. Має з'явитися твоя мобільна версія гаманця. Ну, чекаємо. В принципі, у вас ще буде якби свій токен, яким так само можна буде розраховуватись. І я прочитав, що також всі отримуватимуть, ну, це як продавці, так і клієнти отримуватимуть певні якби бонуси за розрахунки в криптовалюті. Так. Така вагома причина використовувати, скажімо, саме вашу сервіс. Це одна із таких переваг і один із ключових моментів, коли ми впровадили таку глобальну систему лояльності. І дійсно, це буде не просто система, де ви розраховуєтесь, наприклад, криптовалютою за певні товари і послуги. Це буде можливість розрахуватися внутрішнім токеном. І крім того, за кожну транзакцію, яка буде між клієнтом і рестораном, буде генеруватися нові токени як винагорода всім учасникам. І ця винагорода буде виражатися у вигляді зрозумілих токенів, які можна оперативно міняти на
фіатні кошти на інші криптовалюти, або просто розрахуватися в інших або в цьому ж самому закладі. Тобто, іншими словами, те, що там в Європі називають кешбек, тобто на 100% ви отримуєте 102-105% доданої вартості у вигляді зрозумілих якби таких інвестицій, якими ви можете розпоряджатися вільно. Тому так це в майбутньому планується. Цікаво також спитати про токен сейл. От ви згадали, що якби soft cap, ну, мінімальна ціль досягнута. Тобто це означає те, що якби ви вже будете в будь-якому разі, якщо будете розвивати якби продукти далі, і як ви думаєте досягнете от цю максимальну ціль hard cap, і яка, до речі, вона офіційна? Ну, ми на початку взагалі прийняли рішення, що незважаючи на результат, ми в будь-якому випадку будемо розвивати свій продукт власними силами. Можливо, це було б довше без софткепу, але... В принципі, бо він вже розвивається. То він вже є, власне. Потрібно тільки було на таку на девелопмент, що називається, тобто на розповсюдження по світу. Але вже так, ми вже зібрали на софткеп, тому продукту бути. А хардкеп, ви знаєте, він такий, що може його ще й бути більше, тому що вартість там 17 555 000, яку ми вирахували для того, щоб зібрати якби нібито максимум. Це насправді не максимум, ми можемо і далі рухатись, але тоді у нас з'явиться дуже така пришвидшений імпульс для розвитку і, власне, у нас нові можливості для розвитку продукту. Тому ми не обмежуємося, але думаємо, що, власне, зможемо зібрати цю суму для розвитку продукту. Зараз у нас іде продаж токенів для тих, хто попередньо зареєструвався в Атлісті. А коли для всіх це буде відкрито? Так, у нас було декілька етапів. Це був закритий пресейл для кортімів. Власне, ті криптовалюти або власники кортіми, які хочуть працювати з нами, і ми з ними провели попередні домовленості, вони вже проявили себе. І результат там 12 криптовалют про це свідчить, як мінімум. А зараз іде закритий пресейл для тих, хто раніше зареєструвався. Ну, десь в травні місяці буде проводитися відкритий пресейл для всіх бажаючих, хто вже по-новому подивився на результати попередніх двох періодів і захоче інвестувати в наш проект. Чи багато саме українських інвесторів? Ну, то ви вже таку внутрішню інформацію, ви зрозумієте? Я не питаю, якби у нас саме і скільки. Просто дивіться, цікаво, наскільки от українці підтримують. Бо, до речі, ще це важливий момент. Ну, як ми знаємо, що в Україні фондовий ринок майже не працює, але можливо якраз от токени, ICO, токен сейли, криптовалюти і це шлях якби вперед. Ну тому що як для мене, то токени це є аналоги акцій. Тобто купуючи токени, ти купуєш якби акції компанії. Вони і ми якби в передачі якби в жодному разі там не закликаємо там інвестувати кудись чи в якийсь конкретний проект, тому що будь-які інвестиції це ризиковано. Але тут якби ризик так само співмірний, як скажімо, зі звичайними компаніями. І навіть якщо згадують от крах доткомів, часто в аналогії, який відбув в США, то багато компаній пережили цей крах доткомів, той же самий Amazon, і вони стали ще сильніші. Їхні акції зросли в рази. Тому можливо, якраз розвиток цього напрямку в Україні це і є шлях в майбутнє. Фондовий ринок це вже щось застаріле, і тому я дуже позитивно ставлюсь до того, коли от люди цим цікавляться, інвестують потроху, або можна ж іноді інвестувати, скажімо, там маркетингом, або там є баунті компанії, і їх якби є багато. Іноді є ще численна кількість аєрдропів, де можна просто отримати, зареєструвавшись безкоштовно, невелику суму, але це буде достатньо, щоб перевірити. Тому всіх читачів заохочуємо це спробувати. Ну так, Україна, я б її не вирізняв серед інших країн, тому що для нас блокчейн і криптовалюта це єдина світова сім'я. Тому це може бути інвестиції з якихось країн Нової Зеландії, чи з Білорусі, чи з України, і це буде та ж сама інвестиція, як і з України. Тому я б не вирізняв Україну, тому що Україна специфічна з двох випадків. Просто тому, що ми всі там вихідці з України, по-перше, а по-друге, і нам важко з ними комунікувати, тому що вірю, не вірю, в нас це до свого, якби, своя специфіка. Ну, а по-друге, Україна, вона не в
тій економічній ситуації знаходиться, де всі мріють про інвестиції. Всі, переважно, на жаль, частина нашого населення думають, як завтра вижити, тому про новітні технології, які розвиваються в світі, вони там взагалі навіть не чули. Тому, власне, я б просто не вирізняв Україну серед інвесторів як країну, а зрозумів, що це якби велика світова сім'я, і Україна до неї входить. Ну, я би вам таку креативну ідею запропонував, що як ви проводили в тоді в грудні мітап Dash, якби, і розраховують Dash, вже коли ваш продукт, якби, буде нова версія, коли будуть от, мобільні гаманці, дивився, він буде для Apple, для Android, там написано Coming Soon. І ідея в тому, щоб їздити, в тому числі Україною, бо, звичайно, ви будете їздити всім світом, і це теж потрібно, але в тому числі Україною, і навіть не лише такими великими містами, як там Київ, Харків, Львів, Одеса, а також іноді, можливо, і райцентрами, і спонукати якраз впровадження криптовалюти в маси. Робити тобто такі певні, можливо, теж як giveaways, на невеликі суми, і спонукати людей цим користуватися. Тобто ви хочете перейти до того, що люди там навіть в селах, щоб розраховувалися токенами криптовалюти, купуючи картоплю. Цікаво, якби така ідея, але насправді ми, якщо відверто, ми контактуємо з різними місцями, ми навпаки вибираємо подібні метапи, де ви були, власне, присутні, коли закрите середовище, невелика кількість людей, можна поспілкуватися дуже так тісно і тет-а-тет. Тому ми взяли цю технологію, якби запозичили у Даша, тому що вони дуже відкриті до таких речей. І, власне, коли Даш дарує там певні дашики для популяризації, ми теж так плануємо робити. І ми робимо блокчейн-токи по всій країні, але ми вибираємо такі місця там, де взагалі про це нічого не чули. Там, тому ми це впроваджуємо, просто ми так не широко висвітлюємо, тому що ми зосереджені на результати донесення інформації, як евангелісти, а не отримання якоїсь користі від цього. Це наша інвестиція. Якщо подивитись, то так багато компаній діяло, наприклад, той же самий PayPal, коли запускався, вони дарували всім, першим юзерам якусь певну суму. Думаю, подаруємо певну частину. Подивимося, як пройде токен сейл, і там вже буде видно, тому що в маркетинг дуже там багато інвестицій планується, власне, потрібно його буде правильно втілювати в реальність. І все-таки, які от галузі ви вважаєте, що будуть якби пріоритетними і найбільш активними? Одна з галузі, я так розумію, що яка якби вже є, це ресторанний бізнес, кафе, кав'ярні. Які ще галузі? Ви знаєте, застосування може бути абсолютно різним. Від токенізації будівництва до розрахунку на АЗС, де є складнощі з тим, що там є ліцензії, які потрібно отримувати. Ресторани – це те, що найближче, те, що не шкода, наприклад, витратити людям, які мають крипту. Там 0,0001 десятитисячну вони охоче віддадуть зараз і не маючи якихось складностей в конвертації, ніж там будуть купувати автомобілі чи там квартири, тому що там вже будуть враховувати те, що вигідно, а що ні. Тому ми почали з самого-самого такого зрозумілого ретейлу і хорики, де люди безпосередньо втілились. Але ми не обмежені в інших галузях, і ми подивимось, які будуть найбільш розвиватися, і там будемо пропонувати свої сервіси. Саме такий продуктивний – це, мабуть, e-commerce, де всі переходять в інтернет, і, власне, IT-галузь з інтернетом дуже сильно пов'язані, тому додаткові опції, якби купити той чи інший товар і не виходячи з квартири через кнопочку на сайті, то це буде можливо, там вже такі функції є. Тобто будь-який бізнес може... Це, в принципі, це буде як окремий додаток, якби створений вашою командою, чи просто власники цих додатків, чи вже існуючі додатки, вони зможуть якось додати ваш сервіс? Ми готуємо вже готовий універсальний API, де або з нашою допомогою, або з власною допомогою ви можете дуже легко прикрутити таку функцію у себе в бізнесі, наприклад, на сайті. Тобто там просто є різні двигуни цих всіх сайтів, і кожному з них дуже важко там
підійти індивідуально, тому для цього існують універсальні протоколи, де будь-який сторонній програміст може легко імплементувати цю річ. А власнику бізнесу, власне, потрібно тільки зареєструватися, отримати логін, пароль і правильно пройти акредитацію і верифікацію через наш процесинговий центр. Тому ми просто даємо сервіс для того, щоб можна було зловити рибу. Але рибу мають ловити ті, хто займається бізнесом. І для власників сайтів цей сервіс, він як буде безкоштовним чи платним? Все у нас якби безкоштовно, і це з іншого, з одного боку це добре, а з іншого людей лякає, на чому ж ви заробляєте. Ну, хто розуміє глибинно, той розуміє. На чому ж ви заробляєте, на чому плануєте заробляти? Ну, заробіток, то, власне, виражений перш за все у вартості компанії. Кожен із нас є акціонером в інших, в тій чи іншій пропорції відсотків акцій. Тому ми віримо, що компанія і еквіті компанії буде рости, тому певний час можна там перепродати, чи реінвестувати, чи отримати якісь там додаткові інвестиції під компанії, гарантії. Це перший момент. Другий, що, ну, якщо прочитати наш вайтліст, там зосереджені моменти, де буде певна комісія, там до 2%, але у тих випадках, як ми вже говорили, коли екзотична валюта міняється на щось зрозуміле, і ця операція буде потребувати певних затратних частин, тому ми там будемо впроваджувати додаткову комісію, яка буде на клієнті, але йому це теж буде вигідно. Ну і третій момент, те, що на кожну транзакцію, яка буде відбуватися між клієнтом і власником ресторану, буде генеруватися нові токени. Це буде той самий майнінг, але при транзакції. Тобто, умовно, Visa MasterCard могла б зараз майнити на транзакціях. Тобто, такий новий підхід, де вже не просто там за одну хвилину, чи там ми там згенерували мільярд токенів, чи не складно їх добуваємо. Це схоже якби на кешбек, так? Ну, схоже на кешбек, але чим буде підтверджена наша там валюта, чи токени, чи криптовалюта, вона буде якби підтверджена кількістю реальних транзакцій в мережі. І, власне, це той заробіток, де ми будемо генерувати ці токени, які будуть підтверджені реальним доларом, і їх в будь-який момент можна поміняти на ті самі долари. Тому цей заробіток ще буде виражений в тому, що ми якби первинно займаємося трейдингом, ми знаємо, що робити з певними криптовалютами, коли їх купувати, коли продавати. Тому розвивати свою криптовалюту чи свій токен ми теж вміємо. Ми про, ну, якби про це свідчать факти і, власне, наші інвестиції, це все. Тому це наш той такий комплексний заробіток, не в чомусь конкретному, а такий розгалужений і диверсифікований по різних напрямках. Ну, це буде функціонувати на вашому блокчейні, так? Так, в майбутньому це буде наш блокчейн, а зараз ми використовуємо блокчейн Waves для того, щоб проводити, власне, первинний токен, токенізацію і токен сейл. Але чому Waves? Бо все-таки, ну, більшість токен сейлів відбувається це на Етеріумі, ну, також є NEM, NEO. Скоро з'явиться якби EOS як платформа. От на Waves не так багато проєктів. Так, всі знають про ефіри, про їхні можливості, але насправді два моменти. Ми побачили, що він технічно недооцінений, дуже великий розвиток, власне, в можливостях, а саме нас цікавить оперативні транзакції. Ми мріємо, щоб це було як в супермаркетах або Макдональдсі, коли ця транзакція проходить там за лічені секунди, щоб було набагато швидше, ніж там банківські карточки. Тому так Waves нам показав, що це можливо, просто потрібно працювати. Ну і другий момент, те, що Waves є один з наших інвесторів, власне, він запропонував ще додатково створити лабораторію, де їхній потенціал і наш потенціал втілити в єдине ціле і дати такий синергетичний ефект для розвитку. Тому, власне, рішення прийнялося от завдяки цим новинам. Але якби інші блокчейни теж можуть використовуватись, але зараз ми просто зосередили увагу на діяльності в токенізації. Але зараз, в принципі, ви приймаєте, напевне, от всі криптовалюти, які є зараз інтегровані в вашу систему, так? Тобто це не тільки. Ми можемо приймати будь-які криптовалюти, ті, які інтегровані, вони і, дуже легко. Скажімо, долари, гривні теж приймаєте? Ну, приймаємо, але також треба розуміти правову основу. Це індивідуально, так, порядок? Да, все одно ми там не приймаємо кеш, там, щоб було зрозуміло, що це не якісь там
скам, які потенційно можуть назвати. Тобто ми в будь-якому випадку переводимо в легальну площину, щоб це був легальний платіж і людина отримала ті моменти на своїй сторінці, в закритому режимі, на вебці, там, на своєму гаманці, ті токени, якими вона могла розпоряджатися. Тобто, щоб це було законом, ми створюємо таке підґрунтя для роботи. Але обмежень якби немає. При бажанні інвестицій, як кажуть, на прийом денег ми працюємо 25 часов в сутки, тому тут обмежень бути не може. Щодо скам, ви згадали, що є люди, які скептично ставляться до цього. Просто я дивився, ну, команди, і, до речі, теж ви можете трохи більше розказати про команду. У вас є там досить відомі люди в криптосвіті, наприклад, Андрій Великий, який був пов'язаний з хакінг платформою для білих хакерів, яка успішно провела токен сейл. Як, ну, тобто, але є люди, які скептично, да, ставляться? Ну, ви знаєте, якщо ти там на якомусь етапі не успішний, то в тебе відразу з'являються як нові друзі, так і нові вороги. То зовсім нещодавно ми знайшли в інтернеті статтю, де пишуть про нашу технологію, що це там скам і не можна інвестувати і тому подібне. Ну, подивилися такі заказні речі, які відбуваються. Ну, ми просто посміялись, тому що всі дивилися фільм «Волки з Уолл-стріт», де негативна реклама, вона може перевернутися в досить позитивну. Ну, ми на це спокійно дивимося, реагуємо, тому що якщо про нас пишуть і говорять, то, напевно, ми чогось вже досягли на цьому етапі, хоча ми працюємо дуже-дуже мало часу ще, але вже маємо дуже потужні результати. А щодо команди, то у нас насправді зосереджена увага всіх фахівців і спеціалістів, які протягом багатьох років вирізнялись в спеціалістів в різних галузях. В маркетингу, в розробці програмного забезпечення, в управлінні, в генерації ідей і тому подібне, в юридичних моментах, то ми просто втілили всі компетенції під єдиним дахом і зараз якби повірили самі в себе і поставили майже все на те, щоб цей продукт жив. Ну, Андрій Великий не виключення, він теж має вже успіх в адвайзингу інших проєктів. Хакінг не виключення, це не один його проєкт. Тому ми залучаємо його теж як фахівця в своєму напрямку для того, щоб досягти гарного результату. Дякую за розмову, було цікаво поговорити. І ми, як Криптотекст, якраз плануємо робити більше програм про українські проєкти, про українські стартапи, особливо в галузі блокчейну, криптовалют та новітніх технологій. Можете щось побажати нашим глядачам? Ну, глядачам бажати можна багато що. Ну, три кити – це там здоров'я, любов і щастя. А взагалі, якщо стосовно бізнесу, то вже з власного досвіду просто потрібно сказати те, що всім бажаю віри в себе. Тому що це та мотивація, та рушійна сила, яка дає сили, яка дає віру в те, що ти правильно робиш. І інше, якщо чим більше скептиків з'являється на вашому шляху, тим сильнішими ви стаєте. Просто пам'ятайте просту, єдину, банальну фразу: «Що не вбиває нас, ділить нас сильніше». Тому бажаю нашим глядачам сили і терпіння для того, щоб вірити в себе, досягати тих результатів, в які вони все життя вірять, але чомусь ще там не зрушили з місця для того, щоб досягти перших таких от результатів. Так, це якраз фраза Фрідріха Ніцше: якщо зараз блокчейн, криптовалюти є підривною технологією, то якраз Ніцше для кінця 19 століття був теж підривним філософом, і до сих пір, якби він, не отримавши популярності в своєму житті, справляє зараз величезний вплив на сотні тисяч людей. Ну, до зустрічі в наступних випусках. Да. Дякую за увагу.